Ми в Луцьку збирали облаштування блокпоста в Києві. Не потрібно йти штурмувати посадку, якщо ти можеш туди полетіти. Я купив комплектуючі, треба зібрати дрони. В нас іде війна, це потрібно. Як то кажуть, може прилетіти. Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про збір дронів, не купівлю, а саме збір у себе вдома із різних комплектуючих і, відповідно, згодом відправка до армії. Про це сьогодні розповість мені у ефірі підприємець, виконавчий директор компанії Cloud Castle Андрій Соломін. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Власне, ви часто в соціальних мережах пишете про те, аби люди різних професій і особливо підприємці приєднувалися до того, аби саме збирати, створювати дрони тут на місці, які в результаті будуть допомагати нашим Збройним силам там на сході України. Але розпочалося все із невеликої групи у Телеграмі, наскільки мені відомо, це яка має назву збір на джипи. І, власне, з джипів все і розпочалося. Саме так. Чи можете ось розповісти, можливо, навіть детальніше про цей перехід від автомобілів вже до дронів? Якщо коротко, почалась війна, зрозуміло, що всі були в паніці, ми там буквально вже на другий день почали займатися початками волонтерської діяльності, будемо так казати. Перший наш такий більш-менш великий проект, який ми ще не фіксували, ми збирали повністю облаштування блокпоста в Києві. Ми в Луцьку збирали облаштування блокпоста в Києві. Потім зрозуміло, що ці всі речі потрібно фіксувати для того, щоб, по-перше, потім не було питань, бо там були не тільки наші кошти. І створили цю групу «Збір на джип». Чого «Збір на джип»? У нас спочатку по-іншому називалась. Потім з'явилась необхідність в автівках. Вже хлопці почали там відігнали москалів від Києва, і дуже дефіцитно було з автомобілями. До мене звернувся мій товариш, з яким ми зараз займаємося, от саме безпосередньо куратор тих проєктів волонтерських, які ми ведемо, Андрій Звада. І ми зібрали на першу автівку кошти. Вони реально тоді були потрібні. Ми робили, якщо там подивитися, в групі дуже багато усіляких авто, ми і бронювали авто, і робили там, у нас є досить такий серйозний проєкт машини для евакуації поранених. Вона на себе взяла 780 кілограм броні. Ого. Так, це типу, саме танк такий, як з комп'ютерної гри, але він ще досі працює, він допомагає вивозити хлопців з поля бою. І ми працювали по цих автівках, працювали. В нас вже було там напрацьовано, з якими бригадами, з якими там хлопцями ми працюємо, кому ми постачаємо ці автівки. Потім ми зрозуміли, що кількість цих автівок досить таки вже немаленька. Ми почали ремонтувати їх, тому що вони почали ламатись, ми почали ремонтувати, тобто привозити нові на фронт, ті забирати, привозити сюди, тут їх ремонтувати, назад відправляти, тобто обслуговувати ті автівки, які ми вже надали. Зрозуміло, що це були не тільки особисті кошти, хоча левова частка там дійсно була наших коштів. Ми оголошували збори, люди допомагали. Тоді люди дійсно активніше трішки допомагали, ніж зараз. І ми були змушені це все фіксувати, тому що перед людьми потрібно було якось звітуватися. Тобто цей канал, він не зроблений для того, щоб, скажімо так, показати, скільки ми зробили. Там основна його ціль заключалась в тому, щоб відзвітуватися перед людьми, куди ми діли кошти. Принаймні їхню частину. Своє там багато люди що потребують, аби звісно, це правильно. Тобто, якщо тобі люди довіряють, дають кошти, то потрібно розказати, куди ти їх дав. От. І на 25-й автівці, навіть не так, в нас була там ціль така волева, для нас це було багато, зробити 10 автівок на ЗСУ. Коли ми їх зробили, коли ми робили 10-ту, Андрій поїхав за кордон за 10-ю автівкою, за одною привіз 3. Так буває, типу, так получилося просто. Ми ще дозбирали, там додали своїх коштів, вже там де 12, там і 20, там де 20, там і 25. В общем, в результаті в нас плюс-мінус вийшло 25 автівок. Саме ті хлопці, які ми допомагали, їхні підрозділи були насичені вже автівками, тобто в них є автівки, вони працюють, якісь там, можливо, вибивали, по них потрапляли, там, до прикладу, були якісь попадання по них, ми їх там замінювали. В результаті цих 25 автівок ми їх обслуговували, і все окей. І колега мій, з яким ми знову-таки займаємося цією історією, він досить часто їздить туди, напередок, на нуль, типу, з хлопцями, він в прямому контакті. І він приїхав, виношував досить таки довго цю ідею, бо він там лежав з ним, він прямо напередку там жив.
Там дрон прилетів. І всі про дрони почали говорити. Це якраз тоді почався такий більш-менш бум. Тобто з мавіками вже було менше, з цими от скідами, так? Тому що, по-перше, і мавіків вже стільки не було. От, і почалися ці FPV-шки. Тільки-тільки вони починалися. Він приїхав, каже, слухай, треба робити дрони. Я кажу, а що то, типу, як? Ну, FPV, каже, треба вивчати питання, треба робити дрони, бо це дуже ефективно, це дуже круто, треба туди рухатися. По автівках ми попрацювали вже, автівками забезпечені, треба робити щось те, що приносить більше користі і те, що там рятує життя хлопців, ну, треба в активнішу фазу переключати. Потрібно розуміти, що FPV-дрон – це зброя. От, тобто, коли ми туди, не тільки коли ми там начіпляємо туди там якийсь снаряд, ну, це по суті зброя. І ми почали вивчати питання. В більшій мірі він, в меншій мірі я. Почали вивчати питання. Він поїхав ще раз туди на нуль, спілкувався з хлопцями. Ми спілкувались тут з багатьма ініціативними, будемо так казати, громадянами, які теж займалися даною діяльністю. Ми зрозуміли, що нам краще не переймати нічий опит, бо він дуже такий розмазаний, його дуже тяжко отримати. Найкраще було цей досвід, ці знання отримати від хлопців, які саме літають. В мене тут одразу декілька уточнюючих питань. По-перше, чи продовжуєте ще далі з автомобілями? Бо я в медіа стежу за тим, що, на жаль, військовим досі потрібно ще їх і поновлювати, і оновлювати, і так далі. До нас зараз, відверто кажучи, не прилітають запити, як би це цікаво не звучало, хлопці на нулі, на передку досить таки часто за свої кошти ремонтують авто. Тобто, ну, так склалося. Типу, от така у нас ситуація. І реалії. Якщо їм, до прикладу, вибирати, це так, як я бачу, це суб'єктивно. Можливо, воно і не так, але, типу, ті дані вхідні, які до мене доходять, вони говорять про наступне, що якщо їм вибирати, чи там 10 FPV-шок, так, чи поремонтувати машину, ну, швидше вони звернуться з запитом по FPV-шках, чи там по приборничному баченню, чи по тепловізору. Наприклад, бо ну, ці речі для них більш в пріоритеті. Останнім часом дійсно не прилітали запити вже на машини. І FPV-дрон. Ви сказали, що це саме не от дрон, там умовно для знімання відео чи щось подібне, як це було раніше. Як це інакше? Чим він особливий і відрізняється від інших? FPV-дрони, вони взагалі там поділяються на там теж різні класи, так? Ну, ми туди не будемо вникати. Наша робота йде саме по FPV-дронах камікадзе. Тобто, якщо говорити простими словами, то це такий маленький літачок з чотирма пропелерами, до якого кріпиться боєприпас. Так, в нього є камера, є прямий зв'язок між цим дроном і оператором цього дрона. Він вдіває спеціальні такі окуляри, вони такі на VR-окуляри схожі, ну, віртуальної реальності. І як в комп'ютерній грі, ну, якщо так вказати вже умовно, так, він керує цим дроном і на відстані там 10 кілометрів доставляє його до необхідної цілі. Ну, і втаранюється на неї, якщо от грубо так сказати. Тобто, по суті, вони є одноразовими? Так. Тобто кожен дрон, який виготовляють, навіть там в невеликій кількості, він вилетів, виконав свою роботу і все. Далі запускаємо наступний. Якщо ми говоримо саме за FPV-дрони камікадзе, тому вони камікадзе і називаються. Є там FPV-дрони ударні, які скидають боєприпас. Ми туди просто не углублялися, тому що ну, все не зробиш, по-перше. По-друге, якщо ти починаєш робити щось одне, то тобі потрібно сконцентруватися саме на цьому одному, для того, щоб не витрачати свої ресурси на щось інше. От ми саме от пішли в цьому напрямку. Хлопці нам сказали, що це гарна ідея, що вони їм потрібні, і ми саме в цьому напрямку пішли, ну і зараз працюємо. Ви зупинили свою розповідь на тому, що із колегою вирішили не переймати досвід інших, а все ж таки пробувати самим складати дрон. А чому саме от складати, створювати з нуля, а не купувати готові? Я вам поясню. Навіть поясню в цифрах. Є така історія, що ці дрони, наче вони мають одне призначення, однак кожен з них має свої різні технічні характеристики, якщо можна так сказати. Тобто різні комплектуючі використовуються різні частоти, на яких літають хлопці. І тому для нас важливо було робити саме те, що потрібно от адресату тим хлопцям, з якими ми, ну, які працюють на цих дронах. От. Ми зрозуміли, що в цій сфері в деякій мірі з'являється якась певна комерційна складова, яка нам не дуже подобається. От, бо в нас є свій погляд на волонтерську діяльність, він швидше такий, ні в якому разі там ніякого заробітку, так, того, що типу, ну,
На моє суб'єктивне переконання, волонтерська діяльність – це діяльність, яка не приносить взагалі коштів. Типу, вона вимагає коштів, але це, типу, якась справа, яка робиться, зрозуміло, що потрібне фінансування і так далі. Но ми вирішили кардинально підійти до цих процесів і відсікти себе від всіх інших тих, хто потенційно навіть міг нам допомогти або зашкодити. Тому ми взяли військових саме звідти. І їхній досвід був перетворений в той впівідрон, ну, які зараз ми, по суті, там і виготовляємо. Саме їхній досвід, саме там перші дрони їхніми руками за участі там тих хлопців, які у нас складають. Перші польоти, перші підбори, перші там невдачі. Так, бувало таке, що, за це я трішки пізніше розкажу, бувало таке, що дрон там і не взлітав, і якісь браки по запчастинах були, і запчастини не підходили. То ми зібрали саме ту комплектацію, яка потрібна. А чим особливий саме цей дрон в порівнянні там з іншими? Я впевнений, що все ж таки якесь спілкування у вас з іншими розробниками є, і або принаймні ви вже розумієте із того, що доїжджає до хлопців на передову. Дивіться, тут якщо порівняти з бізнесом, до прикладу, от саме там виробництво дронів, це кардинально різні речі. Тому що тут важливо розуміти, що ми не граємо за різні команди, і тут не може бути конкуренції. Хоча вона, типу, з'являється, як би дивно це і болісно не звучало для всіх, там є конкуренція між виробниками дронів. Ну, її не має бути, це спільна справа, і, типу, її потрібно робити разом. Особливість, напевно, таких серйозних особливостей немає. Єдине, що дуже важливо, кожен дрон, який ми виготовляємо, який хлопці збирають, він літає. Тобто кожен дрон зібрали, він відлітав, його перевірили, чи він правильно все взлітає, чи гарно зібрано, чи ніде нічого не відпадає, скільки часу він летить, батарейка перевірена. І тільки після цього він пакується і відправляється. Ну, тобто є остання точка контролю, так звана. Типу, це дуже важливо. Є виробники, які цього не роблять. Бо я чув такі історії, що там привозять дрони, да, от напередок, ти маєш на ньому летіти, а він просто не взлетів. Ти його запакував, все це час. Він просто не взлетів, до прикладу. Або під час польоту щось з ним сталося. Перші наші зразки, які ми відправляли, які ми тестили, там було, по-моєму, їх 12 чи 13. З них успішних вилітів було, по-моєму, 4. Навіть є в нашому каналі, наскільки я пам'ятаю, відео, там, де дрон летить-летить і просто пропадає зв'язок. От, тобто це були такі притирання технічні, так, щоб його зібрати так, щоб з ним було все окей. Потім він, ну, типу, падає, виходить, його ловлять, аналізують, дивляться, що зробили не так, де потрібно поправити, де те потрібно посилити. От такі от речі. Чи можете детальніше розказати взагалі про цей процес налагодження? Адже це різні комплектуючі, і мікросхеми, і батарейки, і пропелери, і таке інше, яке потрібно зібрати до купи, аби от створити той дрон, який, як ви кажете, після тестувань літатиме на передовій. Насправді там немає нічого складного, хоча є дуже багато нюансів. Тобто для того, щоб зібрати комплектацію саме дрону, потрібна людина, яка в цьому розбирається. От, яка, можливо, там в ідеальному світі навіть до війни мала справу з FPV-дронами. І коли ці комплектуючі всі зібрані з певними характеристиками, якщо не відступати від цих характеристик, то далі йде все дуже просто і легко. От. Це не значить, що потрібно там, а давайте попробуємо такий пропелер, а давайте попробуємо такий пропелер. Є чітко задані параметри, згідно яких потрібно працювати. Тобто в кожної детальки є свої тактико-технічні характеристики, і вони мають відповідати рівно тому списку, який складений там професіоналом, будемо так казати, людиною, яка поглиблено знає ці всі речі. А яка вартість взагалі такого дрону? Це дуже болісне питання, якщо чесно, то що коли я без персоналії навіть скажу, коли я бачу зборені FPV-дрони там по 25, по 28 тисяч гривень там збирають на FPV-дрони. За штуку мається на увазі? Так, це дуже болісне питання, ціна може дуже сильно різнитися, саме собівартість може дуже сильно різнитися, але в середньому це без акумулятора, так, це 13,5-14 тисяч гривень, це середня ціна. Вона може на 3 тисячі в одну сторону, на 3 тисячі в іншу сторону коливатися, в зв'язку з тим, що комплектуючі – це трішки біда. Це трішки біда, є там посередники, які в Україні продають ці комплектуючі, зрозуміло, що їх потрібно сюди привезти, забезпечити якийсь персонал, який обслуговує ці всі речі, типу, ну, це комерційна вже історія.
Ми можемо плавно перейти, до речі, до кейсу, там, де дрон обійшовся 10 581 гривню в собівартості. Це багато чи це мало? Ну, для нас це крутий показник. Ну, типу, серед того всього, що ми бачили, ми не є якимось дуже крутим, великим виробником. В нас була чітка ціль забезпечити саме там ту ділянку фронту, там, де стоять хлопці, яких ми особисто знаємо, які до нас приїжджають, з якими ми обнімаємося, якими ми допомагаємо, з якими ми сміємося і плачемо, саме цим хлопцям. В кожного є на фронті, типу, свої друзі, свої знайомі, і кожен хоче допомагати саме тому, кого він знає. От. І по причині цього, можливо, дуже часто люди не донатять на ці, там, не тільки на дрони. Ну, зрозуміло, так? Тому потрібно шукати кейси, які зможуть кожній людині допомогти саме тому військовому, якого він знає особисто. От. І такі кейси, в принципі, є, їх потрібно шукати. Якщо там, зрозуміло, ми говоримо не за підприємця, ми говоримо за, ну, за звичайну людину з звичайною зарплатою, зрозуміло, що вона мільйонами донатити не може, бо в неї їх просто немає. Але допомогти вона хоче. Вона хоче зробити щось те, що допоможе його другу, товаришу, там, подрузі, знайомому, сусіду, я не знаю, однокласнику, типу, ну, тій людині, яку знає. І часто відбуваються такі речі, що люди думають, та що там у їх 10 гривень на той збір, типу, ну, вони там ні на що не повпливають. Як людина, яка там збирає гроші, да, от оголошує збори 2 роки, я можу сказати, що типу, коли притарабанюються донати по 1-2 гривні, там, цих донатів там, 100-200 за день, ти просто бачиш, що люди тебе підтримують. По 20 копійок, немає різниці. Ти вмотивований настільки. Тут, типу, особисто в мене така історія. Не буде вистачати на збір, я добавлю, але просто оця залученість людей великої кількості, вона дуже важлива, тому люди мусять розуміти цю штуку. От, власне, питання про групу, яку ми згадували, так, збір на джип. Там не є так багато підписників, учасників цієї групи, але, тим не менше, ви постійно в соціальних мережах активні і говорите про те, що потрібно приєднуватись до зборів, навіть якщо по гривні чи по 2. Як все ж таки вдається мотивувати людей скидати хоча б трохи? Ну, але відповідно в результаті збирати багато. Інколи доводиться сваритись. На людей? Інколи доводиться сваритись на людей, ну, інколи мене так трошки вже вибішує те, що там переглядів сторіс дуже багато, там, а переходу на донат там 2. Уявляєте, там з 1000 чоловік 2 людини зайшло, там скинуло по 10 гривень. Ну, інколи доводиться сваритися на людей і казати, ну, люди, схаменіться, те, що тут не прилітає, це не значить, що в нас не війна. Ну, типу, в нас іде війна. Це потрібно. В мене ще багато контактів в бізнес-спільноті, які не публічно допомагають. Ви собі не уявляєте, допомагають такі люди, типу, які, ти подивився на цю людину, ти б не сказав, та він по-любому, типу, ну, він ніколи не донатить, нічого не робить. Донатять дуже багато людей, донатять досить таки серйозними цифрами. В мене були донати від там друзів моїх і по 100, і по 150 тисяч гривень. От, реально. Але вони не публічні, вони не хочуть публічності. І це ще більше, типу, робить цінним їхній вклад, відверто кажу. І розказати я про них не можу. От що саме, можливо, я кажу там, що є така людина, але саме там персоналію я назвати не можу, тому що мене просять, ну, не потрібно. Типу, мені не потрібна ця лишня увага, я це роблю не для того, щоб десь засвітитись. Ви вже неодноразово згадували про підприємців, і ви часто закликаєте їх приєднуватись не лише ось безпосередньо до дронарні, аби от допомагати вам збирати дрони, а і самим якось розпочинати цей процес. Чи дійсно це настільки просто зробити, щоб кожен підприємець міг це розпочати? Я поясню свою логіку. По-перше, я вважаю, що кожен підприємець, успішний підприємець, будемо так казати. Кожна людина, в якої є успішний бізнес. Успішний у розумінні тому, що він має що їсти, ну, як мінімум, так? Він має там найманих працівників, він забезпечує робочі місця, платить податки. Його, ну, як мінімум, обов'язок коло себе тримати там хоча б одного волонтера і платити йому зарплату. Ну, ми мусимо розуміти, що, типу, війна вже йде довго, і ті люди, які волонтерять, так, от, в них є якісь призиви зсередини. В них теж є сім'ї, їм теж потрібно щось їсти, і, типу, їм потрібно додому приносити якісь кошти. Тому в нас реалізований цей кейс. У нас є людина, типу, яка працює радником з питань волонтерської діяльності саме в мене. І ця людина отримує заробітну плату.
яку вона приносить, я сварюсь на цю людину, там, щоб він ці гроші не тратив на волонтерку, він приносить їх додому. Відповідно, в нього базові потреби його забезпечені, і він далі займається війною. Ну, типу, далі займається допомогою. Це перший кейс, який, типу, в нас успішно реалізований, і він досить-таки непогано працює. Те, що стосується того, щоб долучатися до цієї діяльності по виробництву дронів, можливо, хтось думає, що я не зможу цього зробити, це дуже тяжко, це дуже складно, там дуже багато специфіки. Ну, це в основному будуть говорити ті люди, які просто шукають відмазки і не хочуть знайти такої можливості. Це не так складно, абсолютно. Поруч є ті люди, які можуть допомогти це організувати, поруч є ті люди, які допоможуть їй знайти під це тихеньке приміщення і знайти там постачальників і людей, які будуть складати. Це все можна знайти, просто це час. От, який потрібно на це виділити, і має бути ініціатива від людини. А на рахунок того, що там буде, ну, зберу я тих 10 дронів і що це дасть. Типу, в мене нема багато бюджету, що це дасть? Ну, зберу я 20 дронів, що це дасть? Дасть це дуже багато, ти передасиш просто ці пташки саме там своїм знайомим, однокласникам, друзям, колегам, сусідам, типу, які воюють. Якщо таких, як ти, буде 10, то ну, це вже 100 дронів, це забезпечена ділянка фронту. А як розпочати? Чи можна, наприклад, до вас прийти, перейняти досвід, зрозуміти, де брати комплектуючі, як складати і таке інше? В мене є цікавий кейс, я його хотів розповісти в кінці. Він буквально, от-от, він прямо зараз, коли ми з вами спілкуємося, він реалізовується. На рахунок того, що там виробництво тяжко, типу, це треба організовувати і так далі. Що відбулося? До мене звернувся чоловік, з яким я особисто не знайомий, ми з ним є в одній спільноті, яка там стосується електрокарів, це неважливо. Що він написав? Я купив комплектуючі, треба зібрати дрони. Хто може? Ну, я йому кажу, пішли в приватні повідомлення. Кажу, що там в тебе показує. Він мені тупо скидає список своїх комплектуючих. Каже, ну, от це от я заказав, мені приїхало. Я передаю своїм хлопцям. Я хочу, ну, наголосити, що я, типу, не технар, я не розбираюсь в цих речах. Типу, я можу організувати, я можу допомогти цей процес правильно там налаштувати з точки зору там організації. Технічний процес, я туди не лізу, я в цьому не розбираюся. Є людина, яка в цьому розбирається. Я скидаю своїм хлопцям, вони кажуть, да, ну, це наші, каже, комплектуючі, по суті, тільки, каже, там одна деталька не така, але ми з нею теж можемо пропрацювати. Я йому пишу, та, ну, ми можемо зібрати. Він каже, круто. І тут мене осінило. Що зробив цей чоловік? Він на 10 дронів замовив комплектуючі. Що зробив цей чоловік? В нього його, знову-таки, товариш з фронту попросив, каже, ну слухай, каже, треба за 10 дронів. А каже, було б добре і більше. Він іде в інтернет, збирає ці комплектуючі по Китаю в одному місці, там є такий опціонал, і Містекспресом, ну, розпитав, на яких дронах ви літаєте в цього хлопця. Ці комплектуючі виписав собі, знайшов їх в Китаї, зібрав в одному місці, Містекспресом привіз сюди. І, типу, знайшов нас, відправив нам, ми йому зберемо ці дрони, відправимо, і він відправить саме напряму ту допомогу, яку в нього попросили. Mm-hmm. От, в нього вийшла ця історія без посередників, без перевізників, в нього вийшився 10 581 гривню, в нього вийшився один дрон без батареї. От, власне, про цю суму я хотів ще уточнити, тому що ви її вже вдруге називаєте, що це досить низька вартість, але в тому числі ви вже й говорили про те, що дехто робить дрони чомусь за 28, за 30 тисяч і так далі. Про це ви, до речі, писали і в своєму інстаграмі, де обурювалися тому, що попри те, що вважаєте, що приблизна вартість – це 15 тисяч гривень за один дрон, люди все ж таки збирають чомусь на них понад вдвічі більше або приблизно те ж саме, навіть не враховуючи те, що там так якісь податки чи ще щось таке може бути там в районі 20% всього. Так ось, чому все ж таки ціна така, ось ви кажете, 10 тисяч з гаком, а хтось робить його за 30 тисяч? Це дуже складне питання, я, напевно, не можу експертно про це говорити, я можу тільки висловити свою думку, хоча вона може бути помилковою.
В нас є досить таки багато волонтерських організацій, які вже саме роздулися в організації з своєю внутрішньою там організаційною схемою, з директорами, з піар-менеджерами, з СММщиками, з закупщиками і всім остальним, тобто персоналом. Цей персонал потрібно годувати, і типу ці люди не працюють там на волонтерських засадах. Знову таки, я хочу повторитися, що це типу моє враження. Я не претендую на останню інстанцію правдивості. Мені так здається. І, можливо, це впливає на вартість конкретно одиниці там літальної. Можливо, є просто недобросовісні постачальники. Ну, саме постачальники, люди побачили попит на даного типу продукцію. Так, ну, ці всі комплектуючі в Україні є, просто вони дорожчі. І на цьому заробляють. Куди вони дівають ці гроші, я не знаю. Можливо, є ще от декілька варіантів. Можливо, є така історія, там, що, до прикладу, дрони реалізують у розумінні, тобто, що вони дорівнюють там певній ціні, а за от оцей залишок, який, типу, могли б люди вважати заробітком, насправді за цей залишок додатково купуються комплектуючі, робляться ще дрони. Хоча я в цьому не бачу логіки, типу, ми робимо одну справу. Типу, ми не можемо вирішувати, на якій ділянці фронту там дрони потрібні більше, на якій ділянці потрібні менше. Це можуть тільки військові вирішувати. Угу. От, можливо, така історія. Тобто тут потрібно швидше розбиратися, не можна там сваритися на цих людей і казати, ви там заробляєте на війні і так далі. Ми не знаємо точно, чому воно відбувається так. Ну, в людей є ініціатива, вони це роблять. Просто моя концепція, вона виглядає по-іншому. Я за велику кількість маленьких виробництв, а не за там велику кількість саме дронів на одному виробництві, то що, типу, якщо в тебе є велика кількість маленьких виробництв, відповідно, в тебе зменшуються і економічні ризики, саме безпосередньо на ведення цієї діяльності, і ризики ззовні нашої країни. То що ми розуміємо, що, як то кажуть, може прилетіти. Угу. От. І тому я от саме за маленькі такі осередки і за такі от кейси, які я розказав, що людина там навіть не організовуючи, ну, ви уявляєте собі, людина не організовуючи ніякого виробництва, вона зробила от таку історію. І, типу, саме цікаве, що ми йому зараз робимо, каже, я, каже, якщо вже така штука, то я, каже, зараз сьогодні спробую ще заказати, щоб мені, бо в Китаї Новий рік починається, до китайського Нового року, щоб ще відправили. І що ми вирішили зробити? Ми зараз опишемо цей кейс, опишемо його якусь відінструкцію, гайд, типу, статтю, я не знаю, ну, бо це крута ініціатива. І спробуємо її реалізувати, спробуємо її масштабувати. В мене є ще запити від людей, ну, мені дуже подобається, коли я телефоную, там, знайомий з Києва недавно мені каже, слухай, ти не знаєш, де можна 40 дронів купити? Кажу, купити? Не знаю. Кажу, ну, типу, скласти? Кажу, знаю, де, ну, купити? Ну, в смислі, в якому сенсі купити? Ну, він каже, ну, от мені, я в одних купляв, там, других купляв. Я не кажу, що це погано. Просто, типу, моя концепція, вона виглядає по-іншому. Я це бачу по-іншому. От, наявність дронів за гроші значно краще, ніж їх відсутність. Тому будь-хто, хто робить дрони дешеві, дорогі, дешеві, там, великі, маленькі, немає різниці, він вже робить гарну справу. Інше питання, як може приєднатися кожен із нас, якщо немає можливості закупити там деталей на 10 дронів чи там більше, але все ж готовий, наприклад, їх складати чи щось подібне. І, до речі, подібну ініціативу озвучували в Міністерстві цифрової трансформації про те, щоб люди з якихось комплектуючих складали дрони і вдома навіть. Якщо... Чи це можливо? Звісно, це можливо навіть. Є в нас в Луцьку досить таки багато хлопців-волонтерів, які пробують вдома складати, успішно складають і теж з Аліекспрес замовляють ці комплектуючі. Тут питання в тому, що комплектуючі коштують грошей. От, і це, типу, не для всіх підйомно. Так, там, ну, збереш ти один FPV-дрон. Якщо ти мотивована людина і розумієш, що велике починається з маленького, то ти це зробиш. А якщо там, враховуючи те, що у нас 2 роки війна, ну, люди трошки в пригніченому стані, вони можуть якось думати, що це нічим не допоможе, ну, допоможе. Мені здається, знову таки, що ця ініціатива налаштована швидше на ознайомлення людей з самою системою того, як працює FPV-дрон, як він побудований, щоб кожна людина розуміла, як воно працює. Тобто, якщо в нас масово є ці знання, то, відповідно, ініціативних людей, які в це підуть, стане більше. От. Сама по собі ініціатива,
Як на мене, вона космічно не реалізована. Однак, якщо прислідувати ціль, що люди просто вдома будуть сидіти, робити дрони і передавати типу на фронт. Ви ж розумієте, що кожен треба перевірити, кожен буде відрізнятися. Але конкретно як програма по вивченню цього там інструмента, будемо так його називати, інструмента війни, вона дуже крутезна. Ініціатива сама по собі непогана. Просто питання в тому, які цілі вона прислідує. Гаразд, а все ж, чи може хтось приєднатися до вас, наприклад, до дронарні, прийти і почати складати на місці, маючи там чи вільний час, чи просто бажання? Він може зробити це навіть вдома. Тут момент в чому? Це не є настільки складно. Він може зробити навіть це вдома. Тобто зараз відкриваєш YouTube і ти бачиш ролик, як складається FPV-дрон. Він може почати розбиратися знову-таки. От на це, напевно, ця ініціатива і сформована від нашого Міністерства цифрової трансформації для того, щоб люди вникали в цю штуку. Тобто подивившись там 10 відео, присвятивши 12 годин перегляду роликів на YouTube, ти вже будеш розуміти, як це працює і що для цього потрібно. Саме до нас прийти і збирати... Я не знаю, чи в цьому є необхідність. Але отримати якісь певні знання, вони в вільному доступі. От що саме цікаво, ці знання є в вільному доступі і їх можна отримати. Плюс, я думаю, що після нашої розмови ми все-таки подумаємо над тим, щоб записати теж декілька роликів на YouTube з тим, як саме там збирати дрон і які є нюанси в призборці, які відбуваються. Це ті технічні покращення, які вже ми вирішили, до прикладу, в себе на виробництві невеликі. Інше питання, яке теж так само витає в медіа, зокрема, і навіть відомий волонтер Сергій Притула з благодійного фонду Сергія Притули говорив про те, що є такі ситуації, коли військові просять дрони будь-якого виду, чи то FPV, чи то будь-які інші, але при цьому, на жаль, не пройшли навчання для того, щоб ним достатньо керувати, і відповідно там в перший день він десь умовно влітає в дерево. І відповідно це якась частка бюджету, чи то так як ви кажете, підприємців, які допомагають в цьому, чи то волонтерів, просто зникає. Чи є такий нюанс, чи ви з ним зіштовхувалися, чи все ж таки вже військові вміють дуже добре на цьому всьому літати? Потрібно розуміти, що будь-яке рішення виникає після того, як з'являється проблема саме в розрізі війни, конкретно в нашому випадку, якщо ми говоримо про дрони, так? І тому... Як тільки починає виникати якась проблема, яка заважає використовувати цей інструмент, то тоді з'являються рішення. Особисто мені відомі ініціативи громадські, волонтерські, теж там, де оператори дронів відкривають льотні школи навіть. Це досить таки поширено. Наскільки я пам'ятаю, в Львові є дуже серйозні хлопці, які це роблять. І в продовження там Сергія Притули слів, буквально вчора я бачив на Фейсбуці пост, що в нас в Луцьку оголошується набір на оператора БПЛА. Для військових це навчання безкоштовно, для цивільних це навчання коштує якогось благодійного внеску, який знову-таки йде на забезпечення цієї діяльності. Тому ці школи відкриваються і люди вчаться. Якщо говорити саме безпосередньо за військових, що така ситуація виникає, що дайте нам FPV-дронів, ми будемо літати. Можливо, так. В нас такого не траплялося, тому що в нашій ситуації військові вчили нас, як збирати дрон. Тому вони, знають, що з ним робити. А чи виникають такі ситуації взагалі по фронту? Швидше так, ніж ні. Там виникає дуже багато ситуацій таких, які просто звичайній людині цивільній розкаже, вона просто візьметься за голову, скаже, як так? Це війна. Будь-яка ініціатива краще, ніж її відсутність. Якщо тут є ініціатива «дайте нам дрони», значить і будуть ті люди, які будуть на них літати. Да, можливо, це буде трошки розтягнутіше в часі, поки вони навчаться. Але навчитись літати на дроні, можливо, є програмне забезпечення, яке емулює саме політ на FPV-дроні. Є там в вільному доступі ці окуляри, які можна купити, джойстики. Він такий досить такий масивний, я ще досі не знаю, де що на ньому нажимати, щоб літати, відверто кажучи. Цьому можна навчитися, при бажанні це можна все знову-таки вивчити. Зараз 21 сторіччя, і ця вся інформація, вона в вільному доступі. Тобто вона не якась там секретна і закрита. Ви нещодавно в соціальних мережах повідомили про те, що буде нова назва для FPV-дронів, які ви виробляєте. Чи можете детальніше розказати, що це буде за назва? І, можливо, це будуть якісь і новіші, удосконаленіші дрони? Є така фішка,
коли я думаю, що ви бачите в будь-якому випадку ці відео з FPV-дронів, там де вони втранюються в нечисть, яка з Росії до нас суне, чи там в техніку їхню. І там є надпис, типу, знизу такий саме безпосередньо, як називається цей дрон. Це можна так сказати, підпис. І я не пам'ятаю, як же ж спочатку хотіли їх назвати так само, як нашу, ну, як громадську організацію. Я кажу, ні, ну це типу, це не ефектно. Типу, ну має бути щось таке, що дає емоцію навіть тій людині, яка на ньому летить. Ви мусите зрозуміти, що, типу, хлопцям, які літають, емоції для них позитивні максимально важливі. Взагалі зараз в цей час позитивні емоції максимально важливі для нас, для всіх. І я прийняв рішення назвати дуже специфічно дрони. Зрозуміло, що це не моє особисте рішення було. Я написав хлопцям, як вам така там назва, вони кажуть «бомба». Я поспілкувався зі своїм партнером по цій волонтерській діяльності, з Андрієм. Він каже, мені подобається. Поспілкувався в себе в компанії, кажу, як ви дивитесь. Вони кажуть, ну, бомба. І ми назвали дрони «Вогник». Ну, типу, якось так. Воно дає позитивну емоцію, хоча приносить смерть. Але ми дивимося це зі сторони того, що воно рятує життя наших хлопців. А от, ви розумієте, так, не потрібно йти штурмувати посадку, якщо ти можеш туди полетіти. Ну, якось так. Власне, про відео, які публікують в соціальних мережах, так само із FPV-дронів, де ви кажете, є підпис, який буде тепер вогник, дуже мило звучить, все ж таки. Що із цими відеоматеріалами? Чи дійсно їх всі можна публікувати? Тому що це ж частково показується, напевно, позиції і українців, і далі. Чи є якісь обмеження до цих публікацій, чи все ж таки нормально, що вони є у вільному доступі? Перше, тезисно розкажу. Значить, перший пункт. Я думаю, всі знають історії, коли український ГУР дякує російським журналістам за правильне вказання геолокації розташування. Так, типу, от вони люблять там от по-свіженькому зняти, відправити, все, репортаж, там буквально через годинку туди прилетіло і немає нікого. І це прекрасно. В нас таких історій менше, і публікувати відео можна, публікувати відео потрібно, тому що, окрім того, що це доказ того, що воно працює, це ще й мотивація для людей це робити. Я розкажу одну цікаву історію про дрон. Нам дозволили опублікувати це відео, напевно, через місяць після того, як відбулася ця подія. Ми відправляли хлопцям Mavic. Mavic – це, типу, не FPV-дрон, це, типу, Mavic 3. Ми його привезли там з Польщі сюди, він старою прошивкою, хто там в темі зрозуміє, що це прекрасна історія. Він був заряджений, типу, все, і оператор на цьому Mavic-у, значить, летить, і він бачить ворожий дрон, такий самий Mavic. Бачить, той дрон його не бачить, бо він там нижче летить, і він слідує за ним. Слідує за ним, типу, а він, ну, видно, як був злітав, де наша позиція, типу, по суті, да? Летить за ним, летить, і це відео, до речі, є в телеграм-каналі. І долітає до операторів ворожих, операторів дронів. І кидає туди вок. Ну, типу, з 6 мінус 3. От. Типу, ну от просто хочеться опублікувати цю історію, але там чітко можна, там людина, яка шарить по цій ділянці фронту, так, от, з їхньої сторони, з сторони ворога, вони зрозуміють, де це, типу, ну це не добре. Тому ці відео публікуються з запізненням. Їх не можна публікувати на вже і на зараз зразу. Це перший момент, другий момент, дуже часто хлопці настільки багато літають, що вони просто, повірте, дуже, ну, типу, ви собі не уявляєте, яку кількість роботи роблять дрони на фронті. Ну, якщо там 10% тих відео, типу, потрапляють в інтернет, це прекрасно. Це прекрасно. Вони роблять дуже багато роботи, просто от це от сидіти, займатися там викачуванням відео, їх монтажем, коли тобі потрібно або поспати, або робити роботу, це теж досить таки складно. Тому на хлопців не можна ображатися, коли вони там не так багато відео тобі відправляють. Якісь самі такі ефектні моменти, да, вони відправляють. Наша ж задача яка? Наша задача зробити так, щоб була зроблена робота. І ця робота робиться. Як часто ви відправляєте ці дрони? Яка кількість партії? Ми виходимо зараз, відверто кажучи, на якісь регулярні поставки, тому що, ну, ви розумієте, так, наша ціль там забезпечити ділянку. Uh-huh.
це гроші, типу, на комплектуючі і так далі. Ми, типу, стабілізуємо фінансування, потім стабілізуємо постачання. Це, типу, ми не займаємося цим 10 років, типу, і ми не спеціалісти, не професіонали в цьому. Ми налагоджуємо цей процес. І зараз, по суті, вже поїде досить таки солідна партія. Ми плануємо вийти на постачання там раз в 2 тижні певної кількості, або раз в місяць в 2 рази більшої кількості, в залежності від того, як комфортно і зручно буде хлопцям. Чи вже цього року щось відправляли? Їде, не буду казати коли, але дуже швидко і дуже багато. І буде дуже багато гарних відео, я більш ніж в цьому переконаний. Багато це скільки взагалі? Ну, для нас багато, типу, для нас 100 – це багато. Угу. Для нас 100 – це реально багато. Ми не пригаємо вище цієї цифри, то що, знову-таки, потрібно розуміти, яка ціль. Так, наша ціль не масштабувати, не зробити там велике виробництво, наша ціль – дати інструмент хлопцям для роботи. Саме тим хлопцям, яких ми знаємо, ну, будемо так казати, та, ну, ми підписалися під цю історію. Тобто ми ну, слово дали, що ми це зробимо. От, і відповідно, ми не можемо не дотримати свої обіцянки і щось пообіцяти, що ми не можемо зробити, це теж буде некоректно, бо вони на це розраховують. А ось така амбітна ціль, і більше як гасло звучить, 1 мільйон дронів за рік. Чи це реально, чи ось такі люди, як ви, які працюють з вами, зроблять і більше? Слухайте, ну якщо порахувати, наскільки я пам'ятаю, у мене з математикою без калькулятора погано, там виходить щось 2766 дронів в день. По-моєму, типу, можемо порахувати. Да це реальна цифра, типу, ми її рахували і в гривнях так собі прикидували. Ну це реальна цифра. Питання в тому, хто їх зробить. Якщо ми говоримо саме там за державний сектор, ну, я не знаю, що в них робиться, можливо, в них дуже багато засекречених тих моментів, типу, ну, які не можна розказувати, показувати і так далі. Якщо говорити за сектор волонтерів, да, ну, вони роблять більше. Ну, реально більше. Якщо це спільна робота, це однозначно така кількість, але нам потрібно більше, ніж мільйон. Нам потрібно більше, ніж мільйон, тому що це, по суті, от, там, FPV-дрони, їх використання – це наша фішка, яку перейняв ворог. Він по-іншому відноситься до цих речей. Типу, там зовсім інша ментальність в них, і вони там по-іншому, хай Господь простить, думають то, що я не думаю, що там хтось є думаючий за тим парканом. І вони роблять це по-іншому, і, відверто кажучи, вони роблять успіхи. Вони роблять цьому успіхи, і це для нас це, ну, це не є добре. Тобто нам потрібно робити ще більше. От. Я чув дуже багато ідей стосовно того, що потрібно відсікати там питання. Є слабке місце між оператором дрона і дроном. Треба відсікати це, щоб дрони були автоматизовані. Там РОІ роблять, так, розпізнавання роблять, РЕП пробують робити. Це окрема історія. За РЕП можна дуже довго говорити. Ну, це радіо електронна боротьба. Для того, щоб збивати дрон, правильно? Для того, щоб його приводити в некерований стан і потім там, до прикладу, садити, будемо так. Ну, садити мається на увазі. За це можна окремо говорити. І, відверто кажучи, нам треба робити більше. Нам треба робити більше дронів. Тому що чим більше дронів ми будемо робити, тим менше треба буде йти в ту посадку з тим автоматом і штурмувати. Ну, от, типу, ви розумієте, так, вибір. Полетіти там оператору, спочатку подивитися і когось чи там відправляти хлопців. Я не військовий, я не знаю, як воно там саме відбувається, але фідбек від хлопців, що це потрібно. Волонтери часто отримують нагороди абсолютно різні від державних структур і від благодійних організацій, яким вони допомагають або співпрацюють. Так само є нагороди і у вас, там від подяк і до якихось гільз, які присилають військові з передової. Чи є це важливо для вас? І там для ваших колег, як визнання роботи? Мені навіть медаль дали. З 58-ї бригади, хлопці, якщо дивляться, я ще досі вмотивований, типу, вашою нагородою. Будь-якій людині приємно, коли її там хвалять, так? Це зрозуміло. Тому це, напевно, найбажаніші, найсерйозніші винагороди, які можуть бути тільки в цьому житті. Ну, я не кажу, що там за ними треба гнатися. Ну, коли, типу, тобі от кажуть дякую таким чином, це тебе мотивує далі працювати. Це, типу, це не, скажімо так, робить дуже цінним твій вклад. От, конкретно в загальну цю справу тобі хочеться робити більше. Тобі, ну, типу, ти не можеш підвести хлопців.
типу, вони помічають твою допомогу, вона для них важлива, вона їм допомагає робити спільну справу. Типу, а наша спільна справа – лишитись Україною. І, типу, і ти розумієш, що ти не можеш дати задню, і ти повинен далі працювати над тим, щоб хоча б лишитись на тому самому рівні допомоги і, типу, не спустити назад, бо на тебе розраховують. Твій вклад цінять, він важливий, він допомагає. Ну, тому, типу, тому нагороди в невеликій кількості, бо я знаю, там є такі ребята, які, в яких там, я не знаю, ось, там, дві банки вареників завіз, да, пофоткався в Куп'янську, там вся стіна обвішана там. Я, відверто кажучи, там всі подяки від хлопців і те, що вони мені там відправляли, я не вішав на стіну, вони в мене окремо лежать, в мене окремо є там такий пакетик для прапорів, в мене їх багато підписаних. Я це зберігаю, це для мене важливо, однак я не роблю там свого робочого кабінету чи з дому там музей. Для мене вони дуже важливі. Інколи таке буває, що я їх переглядаю. От, відверто кажучи, там, я можу там відкрити коробочку, подивитися нагороду. Мені стане зрозуміло, там тепло на душі, я зрозумію, що потрібно працювати далі. Ця медаль, я так розумію, в коробочці медаль. І так. Вона, я так розумію, особлива для вас і надихає. Ну, відверто кажучи, я собі уявляю, що колись там через багато років, коли там мій син буде дорослий, він спитає там тато, що це? Тримай, розкажу цю історію, типу, і якось мене це гріє, що в нас є майбутнє, в нашої країни є майбутнє. Якось так я собі це асоціюю. Тобто це якась матеріальна річ, якою можна буде передати пам'ять для майбутніх поколінь? Щось таке, напевно? Можливо і так. На сам кінець нашої розмови, чи могли би ви мотивувати так само, як вас мотивує ця медаль, інших підприємців, людей, які здатні допомогти в збиранні дронів, будь-яким чином приєднатися до цього? Ви знаєте, дуже багато говорять, що в нас люди втомилися від війни, це потрібно винести в лапки, що вже не допомагають. Якщо чесно, це тільки частково правда, бо я бачу, що починають включатися ті, хто раніше не був включений, саме там з бізнес-спільноти, з підприємницької спільноти. І включаються, дуже цікаво, включаються не публічно. От, типу, грошима і всім остальним. Да, дійсно, там люди не витрачають, ну, не то, що не витрачають, не виділяють на цю історію стільки коштів, скільки було, то, що, ну, до всього звикаєш. Що б я хотів, от, в моїй ідеальній картині, от, це б бустануло і допомогло, що кожен підприємець має забезпечити принаймні одного волонтера. Принаймні одного волонтера, не саме там волонтерською, от цієї всієї. Воно все буде, воно прийде саме. От. Просто в кожного з вас є людина, яка допомагає на фронті. Забезпечте цю людину, щоб вона мала який кусок хліба принести додому в свою сім'ю і займалася далі тим, чим вона займається, щоб її базові потреби були закриті. А далі вона все зробить сама. І ви разом з нею зробите набагато більше роботи, ніж би просто могли там, я не знаю, щось задонатити. В кожного з вас є така людина, яка займається, як каже Андрій, мій колега, займається війною. В кожного з вас є така людина. Забезпечте їм мінімальний дохід, який вони можуть принести додому, щоб вони мали можливість займатися тими важливими справами, якими вони зараз займаються. Ну, от так. Дякую вам за цю розмову, що відповіли на всі мої питання. І бажаю успіху у виробництві дронів, і аби мільйон був не в Україні, а мільйон був у вас. Але так розкиданий найближчим часом. Розкиданий по різних локаціях, не можна в одній тримати. Як бажаєте. Дякую ще раз. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Нагадаю, що у студії актуально був Андрій Соломін, підприємець та волонтер, який займається виробництвом дронів, до якого можете приєднатися і ви. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо виробництва FPV-дронів, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.